Слава Україні! В етері новини на Українському радіо Дніпро, в студії Ілона Шевченко. У ніч на 27 липня російські війська вдарили по двох районах Дніпропетровщини – Нікопольському та Криворізькому. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Різніченко. За його інформацією, Нікопольський район двічі обстріляли з градів, випустивши до 40 снарядів. У Марганці поранено 54-річну жінку, її шпіталізували. В місті пошкоджено 8 п'ятиповерхівок, лікарня, дитсадок та транспорт промислового підприємства. Як розповів Валентин Різніченко, також у ніч на 27 липня по Зеленодольській громаді Криворіжжя армія Російської Федерації поцілила із ствольної артилерії. У Великій Костромці пошкоджена лінія електропередач, село частково без світла. З початку загострення обстрілів російських військ на Нікопольщині 5 людей загинули, поранені близько півсотні. Про це на брифінгу 27 липня повідомив голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Як розповів посадовець, було пошкоджено понад 144 приватні будинки та 21 багатоповерхівку. 4 освітні заклади, 4 медичні установи, 6 промислових підприємств. Евакуацію не оголошували, але люди мають можливість виїхати, зокрема, евакувагонами потягу, який ходить через місто щодня. З 24 лютого на Нікопольщині було 5 місяців тиші. Загострення сталося 3 тижні тому. За словами Євтушенка, обстріли російська армія веде з протилежного берега Каховського водосховища під прикриттям атомної електростанції в Енергодарі. 16-річна Марина – учениця Херсонського фізико-технічного ліцею. Цього року вона виборола бронзову нагороду Міжнародної фізичної олімпіади. Щоб взяти у ній участь, дівчині потрібно було виїхати з окупованого міста. Нині юна науковиця перебуває у Дніпрі. З нею поспілкувались кореспонденти Суспільного. Я йшла до цієї олімпіади, мабуть, десь около 3 років. І дуже хотіла туди потрапити. І насправді то є велика відповідальність, бо якщо б я не виїхала, я підвожу і свого тренера, і свою сім'ю, і себе. Бо я 3 роки готувалася до цього, і пропустити таку можливість було б дуже тяжко. Я вирішила все ж таки ризикувати і виїжджати. То було дуже складно. Гроші на виїзд ми самі шукали десь, тому що зараз моя сім'я також залишилася без роботи в Херсоні. І ми шукали десь у родичів, які нам допомагали. Ми стояли 8 днів у полі біля Васильівки, ось, і машини звідти не випускали. У Дніпрі дівчині допомагає її викладач Максим Іванович. Він також виїжджав з окупованого Херсона. Ми розуміли, що рано чи пізно це має бути, бо потрібно, по-перше, годуватися, а в Херсоні настільки депресивна ситуація, що там напругу можна ножем різати у повітрі, тому казати про те, що можна готуватися і знаходитися у якомусь такому гарному моральному стані для цього, от це неможливо. Поняття «війна» воно дуже не одразу доходить до усіх. І я можу сказати, що я також не зовсім розумію, що це. Перше, що дотикається до тебе, ось ти переживаєш. Я перше стикнулася з тим, що не було всеукраїнських олімпіад, було питання з приводу міжнародної олімпіади, що взагалі з нею буде. І ось ти так довго-довго готуєшся, живеш, в тебе є плани, в тебе є цілі, в тебе є якісь сподівання на щось, а потім в один момент розумієш, що в тебе нічого немає. Взимку Марина вже виборола срібну медаль Міжнародної учнівської олімпіади із фізики, хімії та біології. Викладач жартоман називає це розминкою перед майбутньою перемогою у Міжнародній олімпіаді саме з фізики. Готувалися і будуть готуватися до наукових змагань навіть попри війну. Зараз наука більш ніж на часі, бо це наше майбутнє. А зараз ми маємо розуміти, що саме цим дітям залишається у спадщину захист нашої країни від такого сусіда. Наступного року Марина теж планує представити Україну на науковій олімпіаді та вибороти золото, а також вступити на пов'язану із фізикою спеціальність в один із українських університетів. Дівчина зізнається, планувати наразі важко, але намагається вірити у краще. Олександра Фіненко, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. На Дніпропетровщині вступники подали документи на понад 40% місць у закладах професійно-технічної освіти. Про це під час брифінгу 27 липня розповіла заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольга Горб. За її словами, залишається майже 4,5 тисяч вільних місць до регіонального та державного замовлення. Просимо дітей та батьків не зволікати подавати документи до навчальних закладів. Прийом вступників відбувається за такими критеріями, як рейтингові списки, результати співбесіди, середній бал шкільного свідоцтва, результати вступних випробувань. Вступити поза конкурсом можуть діти пільгових категорій, сказала посадовиця. За її словами, за планом навчання розпочнеться з 1 вересня. Форми навчання розглядаються різні – очні,
очна, змішана чи дистанційна. Наразі готуються укриття закладів професійно-технічної освіти. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпро. В студії для вас працювала Ілона Шевченко. Бережіть себе. Україна переможе!